Він живий. У Дніпрі містянам та переселенцям показали музично-театральну виставу за християнськими мотивами. Захід пройшов у будинку культури Українського товариства глухих. В глядацькій залі зібрались декілька сотень поціновувачів мистецтва. На заході побувала і знімальна група відкритого. Зала будинку культури заповнюється глядачами, адже до початку вистави залишились лічені хвилини. Євген тут на запрошення свого знайомого. Сам чоловік мешкає у Дніпрі недовго. Він переселенець з Донеччини. Каже, прийшов на виставу, аби повірити в нашого спасителя. Від спектакля очікує тільки найкращих вражень. Чогось яркого, феєричного такого, що, як вам сказати, щоб для себе підчеркнути, що взагалі то було в Біблії, тому що я її ніколи в житті не читав. Завіса підіймається, і першими на сцені виступають музичний дівочий колектив «Boys of Ukraine». Починається вистава «Він живий». Вона з елементами мюзиклу, заснована на реальних подіях смерті та воскресіння Ісуса Христа. На сцені талановита молодь. Всі вони не професійні актори, а аматори, які прагнуть передати глядачеві реальну історію торжества життя над смертю. Я граю Андрія, одного з учнів Ісуса Христа. Теж моя роль така, там, спочатку ми ловимо рибу, теж у нас нічого не виходить. Я теж такі часто, як не виридую, а розстроєний тіле. Потім завжди, коли приходить Ісус, у нас все виходить, ми витягуємо кучу риби, теж він творить дива. І теж через цю виставу ми передаємо надію людям. Допоміг з виставою благодійний фонд «Мрія». Організували благодійний тур концертів до пасхальних свят. 30 спектаклей в 10 областях України. Ти справді хочеш сказати, що Ісус воскресив твого брата? Ніхто з людей не може творити таких чудес. Він живий, тобто смерть Ісуса Христа. Тобто він не тільки був вбитий, його там певні події відбувалися, він ще й воскрес. Тобто життя перемогло смерть. Добро перемагає зло. Також саме наша правда, вона 100% переможе. Своїм концертом організатори прагнули подарувати надію і віру в перемогу та просто зробити так, аби глядачі посміхнулися. Тема дуже для нас така актуальна і дуже інтересна, познавательна і душевна така, особливо зараз, коли йде освобождення наших територій. Тут зустрілися духовні люди, які вважають, що світом керує Господь Бог, і що Він нам допомагає у житті вижити в цій війні, в цьому складному становищі. І ми віримо, що ми, люблячи життя у всіх його проявах, ми непереможні. Актори мандруватимуть з виставою Україною до 14 травня, тож запрошують всіх на свої концерти. Вхід безкоштовний, однак всі бажаючі можуть задонатити на розвиток молодіжного центру в Бучі, який збудувала талановита група. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».